ставимось абсолютно негативно, з обуренням. І я вам скажу, що цього року у мене рівень обурення тільки підвищився, тому що крім візиту до Криму, як пан Маріні та його колеги казали для ознайомлення ситуації, цього року він бере участь у святкуванні Дня військово-морського флоту Росії. Це для мене вже, ну, я б то сказав так, виходить за будь-які межі розуміння і відповідальної поведінки політика, парламентаря, особливо враховуючи роль військово-морського флоту Росії, Чорноморського флоту Росії в анексії Криму, і враховуючи те, що саме Збройні сили Росії задіяні на сході України, на Донбасі. Цього року, цього разу, офіційні представники Франції висловили своє ставлення ще до того, як фактично відбулась ця поїздка. Була заява, відповідно, і міністра закордонних справ Франції Еро, і була заява речника МЗС Франції, в якій було підтверджено чітку позицію Франції щодо невизнання анексії Криму, щодо того, що такі дії є порушенням норм міжнародного права. З одного боку, безумовно, ми вдячні Франції за те, що вона є лідером дипломатичних зусиль з врегулювання ситуації на Донбасі. Але з іншого боку, ми бачимо, як в французькому політику, в французькому політичному класі постійно діють і навіть посилюються тенденції до вирішення деяких проблем, не зважаючи на національні інтереси України.